Вона 10 з 10, але не любить робити депіляцію. Це ок? Де? Де саме? Це не ок. Ну, депіляцію на ногах в інтимній зоні. Мені взагалі не ок. Я вважаю, що дівчина має окей, бути поголеною. Давай сюди. Так. Без депіляції вона не може бути 10 з 10. Десь ти, ну, вона десь вважає, що 10 із 10. А, ну то що вона вважає, сорі. Все ок. Це не ок. Мені здається, що бодіпозитив зараз стане максимально актуальним серед дівчат в Україні. Знаєте, шоу подібного формату я не дивлюсь на Ютубі, тому що розумію, що всі жарти в цих шоу, вони трішечки переходять за рамки дозволеного. Взагалі, Володимир Остапчук, якщо дивитися на його всю кар'єру телебачення, він зараз себе топить такими своїми шоу, тому що я розумію, що нічого не втрачає там Буше або якісь інтернет-блогери, які знімаються в подібних шоу. Чому? Тому що, дивіться, Остапчук, він телеведучий, і в нього є якийсь певний образ, певна репутація. І такими шоу він знищує її. Ну і взагалі Володимир Остапчук попадає весь час в якісь скандали, то з розлученнями, то він проводить корпоративи для росіян, тепер він обговорює, як має виглядати дівчина 10 із 10, що в неї має бути побрито і де в неї не має бути целюліту. Я не дівчина, і типу мене має це не стосуватися, але скажу по собі, що в мене є подруги, які також страждали не те, що від булінгу, а від насмішок, і вони не любили себе і комплексували від себе. У мене була подруга, яка має зайву вагу, і їй просто уступали місце в метро, тому що думали, що вона вагітна. Але зараз вона полюбила себе. Вона там, скажу, що схудла чи ще щось, але вона полюбила себе, полюбила своє тіло. В неї зараз скільки в Італії там чоловіків, каже, господі, мені якось одного привези, пожалуйста. А тут хлопці в шоу «Мекнув, питайте», розказують, яка має бути ідеальна дівчина. І взагалі оця фраза Буше... А вважає, що 10 із 10. А, ну то що вона вважає, сорі. Мені здається, що Буше, він взагалі комплексує сам і заздрить тим дівчатам, у яких росте те волосся на тілі, тому що якщо ми подивимось на Буше, то в нього того волосся немає. Насправді ми можемо помітити тенденцію, що хлопці, ну, наприклад, в даному шоу, вони перетворюють дівчат на манекенів, на об'єкти для втіхи. І вони неоднократно запевняли тим, що вони кохають очима. Мої слова стосовно депіляції у дівчат були виразом моєї особистої думки і ніяк не спробою нав'язати її іншим чи дискримінацію. Мене запитали, я відповів як чоловік, якого не приваблює волосся на тілі жінки. Насправді волохаті руки, да, у дівчат бархатні. Красиві, до речі, бархатне дуже красиве. Там і ноги, це ж природньо, значить так було створено чомусь. І взагалі дівчата почали брити там ноги, тому що це був раніше такий рекламний хід, тому що створили бритву, зробили попит і моду на те, що потрібно бритись, і так воно увійшло в моду. Українські зірки вирішили підтримати рух 10 із 10. Анна Трінчер показала свої волохаті ноги. Маша Єфросиніна також написала допис в підтримку руху 10 із 10. Де хочу, там і голю себе, а не тому, що маю це для когось робити. Як хочу, так і стрижуся, а не тому, що маю підходити під чийсь типаж. Який має настрій, так і одягаюся, а не так, як має одягатися жінка в моєму віці. Коли хочу, тоді й вагітнію, а не тому, що маю встигнути до певного віку. Не хочу, не вагітнію. Як хочу, так і виглядаю, а не так, як маю виглядати на чиюсь думку. Для себе, дівчата, кожна із нас є 10 із 10. І була б завжди, якби не вилупки, які все наше життя вважають за потрібне вказувати на те, що щось в нас не так. А одна із перших, хто започаткував цей рух, стала бандуристка та співачка Марина Круть. Марина наважилася показати своє тіло, яке має, ну, не ідеали краси для Буше, Остапчука та позитива, та й, можливо, ще для когось. Коли мені було 8, я вилила на себе добрячу порцію окропу. Перша доматична у мене була помазання сусідки олією моєї ноги. Запам'ятайте, ніколи такого не можна робити. Я лежала в лікарні 4 місяці, 3-4 ступінь. Лікарі сказали, що можна пересадити шкіру, але грошей не було. Я не відкривала свої шрами до 18 років. Я в прямому сенсі не показувала їх нікому. Мені здавалося, що мене ніхто не полюбить.
Я не вийду заміж, я не народжу дітей. Мені здавалося, що люди будуть тикати пальцями на мої шрами, якщо побачать. В близькості я просила завжди вимикати світло. Потім у мене з'явився ще й целюліт та розтяжки на бедрах від гормонального збою в 16. Я не могла дивитися на себе. Мені не просто ділитися таким, скажу я вам. В неї дуже великий всесвіт всередині. Їй є що сказати, їй є що показати. Вона може розвивати та змінювати світ. Не тільки своєю музикою, але своїми вчинками. Я вважаю, що вчинок Марини Круть заслуговує на, знаєте, світову якусь там статтю Vogue, щоб це дійсно всі побачили, і жінки, та навіть і чоловіки змогли прийняти себе та полюбити себе. Тому що, скажу по собі, мене, коли я народився, я там чуть не помер, в мене там в попці були якісь камні, і в мене є два шрами на сідницях, отакі шрами, і я стісняюсь їх показати. Ви знаєте, я навіть коли схуд, в мене є фото до, ну, коли я був великим, да, типу, я навіть зараз, коли я схуд, я боюся, мені стидно показати цю фотку. Мені дуже соромно. Ну, давайте, якщо буде 5 тисяч лайків, я її викладу в Інстаграм. Ну, типу, бачите, а Марина Круть просто насмілилась на неймовірне. І хочу сказати, Марина просто прекрасна. І вона надихнула інших показувати своє тіло, яке люди приймають. Наприклад, Альона Альона також показала своє звичайне тіло. Вона живе в ньому і вона любить його. Листаючи ленту Інстаграму, побачили пост Альони у Альони, де вона прекрасно сидить з кавуном. Моя дитина сказала мені геніальну фразу. Аліса, лодша. Каже, мама, подивися на цю дівчину і повчися в неї самооцінці. І я, звісно, зрозуміла, що вона права. Альона, ти крута. Я прекрасна волохата дитина. Хочу сказати всім, хто вирішує за нас, якими, наскільки голими повинні бути наші руки і ноги. Скажи, хочу волосати і буду, і мені наплювати на вас. А, ну то, що вона вважає, сорі. Всі дівчата, які підтримали цей рух, вони, ну, не являються якимось там явними феміністками, правильно? Я думав, боже, хто ж у нас є феміністки? І згадав, боже ж, Ема Антонюк. Ну, думаю, ну, Ема Антонюк, ну, не могла, ну, типу, пройти повз цієї ситуації. Ну, Ема просто, знаєте, як під'їбала всю цю ситуацію з кішечки. Не всі зрозуміють гумор, але він тут є. А я хочу нагадати, що одна із перших в світі світових зірок, яка була боді-позитивною та не брила свої руки, а може ще щось, ну, руки так точно, це була акторка Аліса Мілано. Та сама Фібі з «Всі жінки-відьми». «Чармет», насправді, фільм називається. І щоб ви розуміли, з тої волохатої Аліси Мілано змальовували образ русалоньки. Ось такі вони розмиті ідеали жіночої краси. Подивись на мої волохаті руки, заціни мої неідеальні ноги. І мені так пофіг, що там скажуть люди, не просили сьогодні допомоги. Як я маю виглядати післязавтра, з набряками я або суперспортивна. Ціло моє і моя, це тільки мантра. Легінз вінь, тому що я боді-позитивна. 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 Потрібно заглядати всередину душі. Дивіться, в мене хмаринка монатік ховається тут. Дивіться, перш за все, сюди. В очі людям дивіться. А я дякую вам за перегляд цього відео. Ставте лайк, хто хоче підтримати канал донатом. Донатьте посиланням внизу в описі під відео. Або ставайте спонсором каналу. Там доступні мої демо-версії пісень, влоги ексклюзивні та багато чого іншого. Не намагайтесь бути схожими на когось та слідувати якимось стандартам, параметрам краси. Тому що ми всі прекрасні, скажіть собі.